Владнати конфлікт між перевізниками та мерією взявся секретар міської ради Василь Павлюк. Відібрав керівників транспортних підприємств та депутатів. На зустріч прийшов і міський голова. Відтак вирішили створити робочу групу за участі всіх зацікавлених сторін. Будь-які зміни, які будуть відбуватися в місті, будуть знати наперед. Спочатку будемо пропонувати. Якщо громада на то погоджується, будемо їх втілювати в життя. Якщо цього не буде, значить ніхто більше ніяких дуже серйозних кардинальних змін робити не буде. Небажання спілкуватись виконавчих органів влади з перевізниками, воно дійшло до сьогоднішнього дня в ситуацію, коли практично ми маємо велику проблему в місті Львові, тому я вважаю, що ситуація має бути швидко розв'язана, але одна сторона – тобто виконавчий орган не хоче слухати перевізників. Відповідно, перевізники реагують так, як вони реагують. Самі ж перевізники задоволені вже тим, що їх вислухали, а про розмір майбутнього тарифу готові дискутувати. Питання, проблеми підняття тарифу, воно стоїть. Просто-напросто ми розуміємо, що ми до цього питання йдемо планомірно і ми його все-таки вирішимо. Питання величини, розміру тарифу, звичайно, ми будемо так само обговорювати і дивитися, що нам дають наші розрахунки. Натомість міський голова свою позицію, схоже, не змінив. Спочатку покращення якості послуги, а потім розмови про новий тариф. Дискусії у виконавчому комітеті не ведуться стосовно підняття. Якщо буде покращений сервіс, будуть кращі умови, і львів'яни скажуть, що вони задоволені транспортом, тоді можна буде говорити. Якщо би, наприклад, різко піднялася ціна на паливо, я розумію, ми були вимушені коригувати. Ви бачили, що було підняття ціни на паливо? Я, наприклад, не бачив. Перші результати своєї діяльності робоча група має продемонструвати уже наприкінці тижня. Тоді і стане відомо, чи вдалося дійти порозуміння.